До старту навчального року лічені дні. Але готуючись цьогоріч до 1 вересня, школи міста не могли не врахувати одну із топ-тем року – грядущий опалювальний сезон. Він, як відомо, обіцяє бути нелегким. Газові вентилі Росії перекриті уже який місяць. І шансів на те, що до зими питання вирішиться, невеликі. Тож навчальні заклади як можуть утеплюють. Чи будуть мерзнути наші діти у школах цієї зими, знає Вадим Потатуєв. 25-та школа до зими готова. У ній позамінювали вікна майже на 1,5 мільйона. Все завдяки виграному гранту. Міжнародна організація ЮНЕП виділила гроші задля енергозбереження. І тепер завдяки новим вікнам школа економитиме на опаленні. Ми плануємо, звичайно, на 50% зекономити, тому що вікна дуже якісні, з теплоенергозберігаючим покриттям, три скла, пластик п'ятикамерний, тому розраховуємо на економію суттєву. Питання економії цьогоріч стоїть особливо гостро, але шкіл, садочків та лікарень воно не торкнеться, запевняють у мерії. Основний тягар ляже на житловий комплекс. Те, що стосується дитячих закладів, медичних закладів, ми будемо створити найкомфортніші умови. Те, що стосується норми, те, що стосується санепідемстанції, це все буде виконано згідно норми. Загалом до прийому дітей всі школи готові. Цьогоріч на їхній капремонт з міської казни виділили 2,5 мільйони гривень. Майже всі гроші вже освоєні. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».